Іщете, па не найдете? Найдете, па вам не ушеч? Ушеч вам є, па ще ністе задоволені. Вас задоволі, па желіте веч? Іщете напрей, ін спит не найдете. Круг се хитро склине, не гляди на кончний результат. Іскушня уселей остане. Іскушня помені скотбо. Скотба є найбільш важна. Скотба вас повідно нашла. Ваша пот сте ви. Ви сте скотба. Je moj dom in to je moja zgodba.